Чималий внесок у розвиток американського суспільства зробили і українські іммігранти, найактивніші з яких намагаються не лише стати частиною своєї нової батьківщини, а й познайомити американців зі своєю культурою та історією. Так, у Нью-Йорку в Українському музеї цими днями проходить виставка «Україна-Швеція на перехресті історії». Виставка змальовує період шведсько-українських стосунків у часи козацької доби. Музей відвідав Андрій Годованець. Часи запеклих битв, перемог, а також поразок знайшли свої відображення в експонатах, виставлених на огляд в Українському музеї у Нью-Йорку. Тут можна побачити прапор гетьмана Івана Мазепи, військові обладунки та багато інших предметів історичної епохи. Одним з унікальних експонатів виставки вважається шапка Богдана Хмельницького, яка довгий час перебувала за межами України. А оригінальні листи, написані лідерами тих часів, ніби переносять відвідувача у 17 сторіччя, часи козацького періоду. Тоді 5 маємо тих документів, але 2 є власне підписані Богданом Хмельницьким. І бачимо тут також, власне, як Хмельницький був таким, де він старався здобути договори і нав'язувати альянси. Тут маємо листування його до Христини, королеви Христини Шведської. У сусідній залі відкриваються історичні цінності гетьмана Івана Мазепи. Останній, серед іншого, прославився тим, що будував церкви і розвивав духовність в Україні. То ще мало предметів на виставці – його подарунки церквам. Серед них – царські ворота іконостасу, датовані 17 століттям. А також позолочені шати для чудотворної ікони у Чернігові, які ще у 1928 році були розібрані на 18 частин і лише тепер, через 80 років потому, були зібрані спеціально для виставки. Також на показ тут виставлена Біблія, яка свого часу була зроблена на замовлення гетьмана Мазепи. Це, направду, є виємкова, такий зразок виємкової роботи, бо тут маємо і емалію, і золото, які поєднані тих двох є дуже така складна, направду, технічно, бо емаль потребує великої температури, а золото досить скоро топиться. І бачимо, направду, яку вагу Іван Мазепа прикладав до того, щоб як на найвищому рівні ті речі були, направду, зроблені. Чимало уваги виставка приділяє битві під Полтавою та розкопкам Батурина. Тут також можна побачити справжній козацький прапор, привезений зі шведської колекції. Особлива увага присвячена творцю першої української конституції Пилипу Орлику. Серед інших предметів тут є копія кількох її сторінок, отримана з Національного архіву Швеції. А також справжня булава, яку Пилип Орлик, за легендою, успадкував від гетьмана Івана Мазепи. Виставка викликала зацікавлення публіки. Ось цей відвідувач живе за 400 кілометрів від Нью-Йорку. Але коли приїхав до міста, то, як сам каже, просто не міг не відвідати цю виставку. Зізнається, що тут він ніби перенісся в епоху 17 століття. Якось то поєднання з українською історією відчуваю. Той фільм про Батурин і ці експонати історичні про Мазепу, про ту битву під Полтавою, про союз з шведами, так робить враження. Поєднує мене з тими подіями дуже так глибоко, я би сказав. Однак до Українського музею приходять не лише українці. Еріка Гронгаф має шведське коріння і завжди цікавилася українсько-шведськими стосунками. Тож, коли відкрилася виставка, вона довго не роздумувала. Мене дуже вразили ці оригінальні листи, хоч я й не розумію латини. Але саме усвідомлення, що вони настільки старовинні, справляє враження. Біблія була чудова. Багато цікаве тут побачили, щось нове для себе дізналися, чого не знали раніше. Наприклад, багато цікавого можна було дізнатися ось цієї карти України, датованої 1648 роком. Це перша мапа, на якій написано слово «Україна». А одним з найбільш дорогоцінних та унікальних експонатів виставки є прапор гетьмана Богдана Хмельницького. Саме цей прапор, який більше 300 років тому потрапив до Швеції і зберігається там понині, свого часу належав Богдану Хмельницькому. Про це говорять історики і додають, що 4 букви по краях цього прапора означають «Богдан Хмельницький, війська Запорозького». Андрій Годованець, Голос Америки, з Нью-Йорку.